Дівчата, літо позаду, а ніжки так і не встигли побачити сонце, не біда. Студія «Засмаги Карамель» – це наш квиток у літо в будь-який момент. Я вже перевірила на собі. Всього 2 візити, і шкіра отримала той рівний бронзовий відтінок, про який я давно мріяла. Бо до відпустки я так і не дібралась. І знаю, я не одна така. В студії «Карамель» вас проконсультують з усіх питань, допоможуть підібрати крем для захисту шкіри та посилення ефекту засмаги. І чесно, під м'яке тепло та приємну музику я на кілька хвилин реально відчула себе на пляжі. В студії 3 кімнати, 2 вертикальні та 1 горизонтальний солярій. Все чисто, сучасно та зручно. Ціни більш ніж приємні. 28 гривень за хвилину. З клубною картою ще вигідніше. Happy Time. Кожна хвилина дешевше на 4 гривні. За відмітку в соцмережах 10 хвилин у подарунок. Іменинникам бонусні хвилини на карту. Поки чекаєш, можна розслабитись на м'яких диванчиках і попити водичку з кулера. Все продумано до дрібниць. Чекаємо на вас в студії «Засмаги Карамель». Торгівельний комплекс «Аркадія», вулиця Борщагівська, 154А.